На цьому тижні може вирішитися доля законопроекту про ринок землі. Як вважає радник прем'єр-міністра з економічних питань Олексій Мушак, документ повністю готовий до розгляду. Справа зараз лише за політичною волею. Є два варіанти розвитку законопроекту у парламенті, зазначає Мушак. Або по повній процедурі, що займе майже 2 місяці, або Верховна Рада піде коротким шляхом і зробить все за 3 години. Сьогодні ж у парламенті презентували кінцеву версію відповідного законопроекту. Згідно з ним, обмеження для купівлі землі в одні руки встановлено на рівні 10 тисяч гектарів, та й купити землю можна буде лише за безготівковий розрахунок. Тож, пані Оксана, як можна сприймати слова, що може за 3 години вирішити питання щодо землі? Традиційно починаю з жарту. Колись в наших попередніх скликаннях в парламенті казали, регламент кончив, не кончив, 3 хвилини. А тут з'ясували, не з'ясували, а 3 години. Все. Ну, от, щоб не затягувати, вже ж ми почули, що опозиція, чи, як краще сказати, земельні асоціації там об'єднуються і закликають всіх на завтра під стіни парламенту на безстрокову акцію. Ну і ясно, що коли у тебе під вікнами безстрокова акція, а ми пам'ятаємо, що вже в кінці минулого року там вже пані Юля виходила до мітингуючих, уже і сльозогінний газ був рознімала і так далі, ну то тоді краще бистренько порішати. 3 години, мені здається, це геніально з точки зору того, щоб от не провокувати знову ж таки людей на те, щоб там довго стояли, мерзли, ще не дай Бог побилися.